Як ти там? Привіт запоріжцям, запоріжанкам, теперішнім, колишнім і поки що ненародженим. Ми сьогодні віщаємо для вас із незламного Запоріжжя, а точніше із незламного хабу, який працює не лише як укриття, а як і івент-простір. Тому насолоджуйтесь прохолодою, тому що в нас є зараз генератор, не дивлячись на блекаут черговий в Запоріжжі. Ну і слухайте наші подкасти на всіх платформах для подкастів. Це Мегаго, Spotify. І тепер ми ще віщаємо у відеоформаті, тому дивіться нас на ютубі громадського телебачення Запоріжжя. Ви тепер можете нас не лише бачити, а й чути. Дякую всім тим, хто прийшов сьогодні в наш незламний хаб. І вітаю всіх запоріжців і не лише із майбутнього, які дивляться цей подкаст на ютубі. Наживо це сприймається ще крутіше. Сподіваюся, що ви сьогодні це відчуєте. І як ви вже знаєте, в кожному випуску в нас є запрошений гость або гостя, який або яка допомагає нам розбратися в питанні, де ми були всі ці 10 років. Да, ми, власне, намагаємося вже другий рік розібратися з тим, де ми були ці 10 років. Якщо ви слухали наш перший сезон подкасту, то там ми намагалися знайти самоідентифікацію Запоріжжя. Не знайшли, тому робимо наступний сезон. Не іншу демо, тому що ми зробили оце коло від того, що, знаєте, козаки, заводи – це все не про нас, до того, що козаки і заводи – це саме те, ким ми є. Тому, власне, ми прийняли це і рухаємось далі. Хібар-козак, це має бути. Це майбутнє наше. Ну що, погнали? У нас сьогодні є з вами про що поговорити. І говорити будемо сьогодні з Сашою Гонтер, редакторкою телебачення «Торонто», блогеркою, поетесою, власницею, як я вже дізналася, офігенної собаки на ім'я Марлі. Марла. Марла. Да, їй всі приносять вкусняшки, тому, знаєте, це вже от сьогодні їй подарували декілька смаколиків. Всім привіт, всім, хто дивиться відео і всім, хто тут сидить. Зараз дуже рада приїхати. Дякую, що ти приїхала, тому що дуже складно, знаєте, взяти квитки зі столиці до Запоріжжя, дуже популярний напрямок. Сьогодні будемо говорити, я не жартую, це правда. Сьогодні будемо говорити про те, як останні 10 років нам промивали мізки і всім українцям, і запоріжцям, зокрема. І я хочу почати з того, Саша, що тебе пов'язує із Запоріжжям? Я знаю, що ти тут вже не вперше, тому розкажи про свій досвід. Ну, окрім того, що половина редакції телебачення «Торонто» – це запоріжці, як ви знаєте, наші колишні колеги. Що вони там хорошого розповідали? Після всіх їхніх розповідей мені вже здається, що я жила в Запоріжжі. Так що приїхала сюди як додому, я тут вже була неодноразово, я приїжджала на Запорізьку книжкову толоку, і мені завжди подобались ці поїздки, і для вас я приготувала свою історію, як я вперше їхала в Запоріжжя на книжкову толоку, це було в 2017 році, і тоді знайти якесь житло або хостел було не так просто, тому що не було аж настільки багато варіантів, і я в останній день вже обирала собі, де жити, я на Оеликсі знайшла якийсь хостел. Дивлюсь на фотографії, ніби є ліжко, варіантів в мене немає. І в результаті я приїхала, і це був хостел десь в підвалі біля громадської вбиральні, неподалік від театру, там біля церкви якоїсь у ПЦМП. Це біля ринку Анголінка. Так, і от там в якомусь чи то підземному переході, чи щось таке, там супер стрьомне місце, я зайшла, там були якісь люди схожі на алкоголіків, атмосфера дуже неприкольна. І я заплатила 50 гривень за добу і подумала, що, мабуть, я сюди не повернусь. Але у них там були якісь суперкласні описи, наскільки це ексклюзивне місце. Там було, тут можна проводити якусь дискотеку, тут можна ще щось робити. І там був окремий пункт, можна знімати цей простір за 1000 гривень на добу, як бомбосховище. І я така... Яке бомбосховище? Вони щось знали. Так, і тепер я думала про це, чи вони збагатились, де зараз ці люди, які засновники цього хостелу. Можливо, вони живуть в Межигір'ї. Хто знає? Зараз, насправді, також не так легко знайти якийсь готель з Запоріжжя, тому що деяких просто вже нема. І з вами, як завжди, наша рубрика «Позитивне Запоріжжя».
Але якщо ми говоримо, звідки ви з Кропивницького, місто, яке ще нещодавно називалося Кіровоградом, а до цього я прочитав Єлизаветградом. Власне, коли там я дізнався, чому воно так називалося, там лише нещодавно, тому що там Сергій Кіров, вся ця історія про першого секретаря ЦК Комуністичної партії України. Власне, моє питання, коли вам почали говорити, що саме означає ваше місто, і в якийсь момент ви зрозуміли, що там не ок це, коли це було? Як от там Запоріжжя, там нас місто там за порогами, там з першого класу або з садочку це нам там розповідають. Як це розповідають в Кропивницькому дітям? Ну, або розповідали, принаймні? Ні, ніяк не розповідають, тому що ти живеш цим, як і з даниною, і ніяк не замислюєшся, чому так відбулося. І коли вже була декомунізація після Революції Гідності, в нас десь, здається, чи в 16-му, чи в 17-му році було перейменування. Я пам'ятаю, як в проукраїнському середовищі були ці всі розмови, типу, який крінж, що це називається Кіровоград. Ну, і натомість були різні варіанти, як можна перейменувати місто. Ну, там, типу, був Кропивницький варіант, був Зінов'ївськ, був Інгульськ, що пов'язане з акваторією, тому подібне. І, ну, так, щоб, типу, подалі від всього цього совєтського. І от тоді я зрозуміла, що це не просто так називається Кіровоград. І це для мене було, мабуть, несподівано. Тому що, коли ти народжуєшся і живеш із інформацією, як ніби так і має бути, ти не ставиш собі якихось зайвих питань про те, чому так відбулося. Але при цьому, наскільки я розумію, досі Кіровоградська область і досі Дніпропетровська, тому що, здається, Конституцію зараз особливо ти не зміниш, а ці області прописані досі в... Да, там же ж Дніпропетровську хотіли перейменувати в Січеславську, якщо не помиляюся, і ця історія вже дуже давно тягнеться, і я думаю, що одного дня будуть повні перейменування, тому що насправді і в Запоріжжі вже такий доволі затягнутий процес перейменуваннями, і це дійсно дуже формує, на яких вулицях ти живеш, якими вулицями ти ходиш. Якщо одні міста перейменовуються однією там сесією мерії, зразу 500 вулиць, хоп, пакетом, і все, то у нас це такий процес довгий. Ну, окрім феномену саме вулиці, на якій ми зараз знаходимося, це єдина вулиця, яку першою перейменували з початку повномасштабного вторгнення. Раніше вона називалася Лермонтова, і дуже швидко її назвали на честь В'ячеслава Зайцева, історика, депутата міської ради, кіборга і воїна, який загинув весною 22-го року. От її дуже швидко перейменували, але це був екстраординарний випадок, і це була перша перейменована вулиця в рамках деколонізації Запоріжжя. Наскільки взагалі Кропивницький був, коли ви там жили, дитиною з російськими містом? Запоріжжя тут більш зрозуміло, тому що регіон, який там більш східний, багато російської мови, багато російських наративів, це ж місто у вас всередині України, наскільки воно було з російськими? От на вашу думку, зараз на це оглядаючись, на дитинство? Ну, зазвичай, коли я про це міркую, то от якраз географічне розташування подарувало шанс різним впливам на місто. Я не можу сказати, що прям було супер з російськими. Це таке центристське, не знаю, місто, де, в принципі, нормально говорити суржиком. Ну, якщо, звісно, це не якісь... люди, нащадки росіян, які там проживали, і вони пишались там, не знаю, своєю російською, тому подібне. Тому, ну, так, щоб аж відчутною була якась така русифікація, то аж ні, але, звісно, це було. От, до речі, щодо перейменування, ще пригадала, що основні два кандидати на перейменування – це був Кропивницький і Єлисаветград, ось ця туга за імперськістю, і була дуже велика кількість людей, які от хотіли, щоб так називалось місто, тому що це ж наша історія. Тобто в рамках декомунізації пропонували перейменувати в Єлисаветград. Тобто зараз би, мабуть, знову перейменовували, тому що це вже була б деколонізація реформи. Це імперіалізація вже. Так.
А я просто зараз згадав, що коли там четвертий рік, коли помаранчева революція, карта України, оця на всіх каналах, типу, є помаранчева, є типу синя. Ми завжди були сині. Який, згадаєте, який був колір на Кропивницькій на тій карті? Ні, ні, звісно, не згадаю, мені було мало років тоді. А загалом, типу, місто тоді голосувало більше за там наступні роки за регіоналів чи. Ну, я теж не знаю, тому що я народилася в 95-му році і не надто слідкувала за виборами. Ви в одному інтерв'ю казали, що в дитинстві вашою улюбленою піснею було «American Boy». Про просту російську дівчинку, балалайки, ведмедів і оце все. Як це зараз сприймається, що тоді це було настільки в культурі, що взагалі не було цього розділення, що це може бути не про мене, що я можу це з собою якось співвідносити, такі там оці всі пряніки і все інше зі своїм життям в Кропивницькому? І як ця пісня взагалі до вас в життя прийшла? Тому що я також її знаю, але це прям частина вашого життя, ви казали, що це прям улюблена була пісня. Ну, вона, на жаль, була улюбленою, тому що вона була в караоке, і я вміла її співати на 100 балів. Я не вміла співати «Червону руту» на 100 балів. Я не знаю, може, це було про російське караоке, де всі російські пісні, які ти співаєш, жахливим голосом, такі супер, клас. Тому, ну, таким шляхом вона стала моєю улюбленою, ну, чисто через моє марнославство. Ну, до речі, про караоке ви сказала, я ніколи про це не думала, але у мене у подружки було караоке вдома. Тато працював на заводі «Запоріжжяталь», у них були гроші, і тому у них було вдома караоке. Я думаю, що у багатьох із вас можуть бути схожі історії. І там це була книжечка така з піснями, і там була єдина, по-моєму, українська пісня, це був Пономарьов «Я люблю тільки тебе». Єдина українська пісня на всю цю книжечку. Я ніколи про це не замислювалася, але тепер я не можу про це не думати. У мене був Віталій Козловський, «Пінаколада». Серйозно? Це на мене вплинуло, як бачите. Але про цей російськомовний контент, ви також казали про те, що в дитинстві багато читали Лермонтова, Пушкіна, от Булгакова, вся ця типу трійка, п'ятірка, топів. Як це також у ваше життя прийшло? Тому що я пам'ятаю, там також мій спогад, що коли у нас перевели цих письменників на зарубіжну літературу, господи, скільки тоді ці роки було скандалів, що це не може бути зарубіжною, це частина нашої ментальності. Власне, як ви до цих письменників прийшли? Це була школа або якісь оці радянські книжки, які в кожній бібліотеці просто однакові тиражом мільйони. Як це було у вас? Так, це були саме ці багатомільйонні тиражі книжок в якихось різнокольорових палітурках в тканині. Я приїжджала до своєї бабусі, і в неї було типу ціла бібліотека всього подібного, і ну ти там сильно не порозважаєшся зі своїми бабусею і дідусем. Тому я така Пушкін, доводилось себе розважати, то я читала ці книжки, там щось з собою додому брала, у нас там не було якоїсь великої бібліотеки, була там невелика вибірка книжок, і я навіть не дуже пам'ятаю, які це були. Ну, в бібліотеку я, безперечно, ходила. Ну, в бібліотеці я, ну, мабуть, брала якісь там, типу, книги жахів, чого я не могла знайти чомусь у бібліотеці своєї бабусі. Тому Пушкін мене... ще та книга жахів. Ну, саме так. Тоді я, звісно, не сприймала це як книгу жахів, але зараз з цієї точки назад можна так озирнутися і сказати. Тому, ну, в мене був якийсь баланс поміж тим, що я читала там щось західне, ну, якісь там сучасні зразки літератури там якоїсь молодіжної, ну, і водночас я читала Маяковського. І це мене і сформувало. Ну, я думаю, що кожен з нас проходив цю фазу, якби нам не було прикро в цьому зізнаватися, але мені здається, я бачу кивки в залі, але мені здається, що так, ми всі пройшли через це. Я нещодавно спілкувалася зі знайомою, вона сама італійка, живе давно дуже у Великій Британії, і вона мені теж розповідала, що я там в університеті вчила російську. Чому? Тому що у неї теж була оця фаза захоплення великою російською літературою, там Достоєвський, компанія, і вона от на цій хвилі того, що ну це ж там, типу, література, балет, і що там ще є. І от на цій хвилі вона така, ну чому б не вивчити російську мову? Я така, ти говориш італійською, прекрасною мовою, навіщо? Навіщо ти вчила російську? Ну, типу, як це могло прийти тобі в голову? Щоб італійського Бродського почитати. Да, да. Ну, до речі, це дуже реально сприймається трихно, тому що от останні книжки, які читаю, там умовні оці класичні бестселери, які вийшли з останніх 20 років, усі герої завжди згадують російську літературу. Там Донна Тарт, Щеголь,
Достоєвський обов'язкового герої обожнює читати там, або номінантка на Букера Патріція Локвуд починає свою книжку з Маяковського, або там, я не знаю, Елен Ферранте, італійка, також ідіот. І зараз це читаєш, розумієш, наскільки вплив був на весь світ оцього типу неймовірного. Дуже тригернуло, коли в той ж день, коли потрапили ракети в Охматдит, я бачу в стрічці Твіттера картинки, це, типу, мовно, тумблер естетик, і знову там іноземна книжка Фьодор Достоєвський. Ти думаєш, господи, де скільки можна людям, тобто вони навіть цього не розуміють. У нас це питання було у наступному блоці, але я думаю, що зараз можемо його задати, як нам працювати саме з вестернами. Якщо люди в нас тут більш-менш, я думаю, скоріше більш, ніж менш, це розуміють, чи можемо ми свій ресурс безцінний витрачати ще й на... Як це пояснювати іноземцям, коли іноді настільки важко це своїм пояснити? Так, я теж почала фокусуватися, коли я читаю щось або дивлюся там якісь умовні серіали на Нетфліксі чи фільми, що там часто бувають відсилки до чогось там російського. Я там пригадую, як я колись любила Вуді Аллена, він помішаний на Достоєвському, і якщо там якась детективна кримінальна історія у нього в фільмі, то там однозначно будуть якісь посилання на Достоєвського. І зараз, ну, я озираюсь на це і думаю, ну чому, що за крінж. Це, мабуть, має відбуватися постійно. Типово, тому що, ну, багато іноземців якось і не помічають нашу війну, а так, щоб їх іще наштовхнути на те, щоб відмовитись від Достоєвського, вони такі, ну, кажуть, то так. Це вже тумач. Ніхто не пощі був просто. Да. Тому, ну, все має, мабуть, якось часом відбутися, і це якісь постійна робота має відбуватися там Українського інституту за кордоном, там якихось факультетів славістики, які зазвичай, якщо це славістика, то це російська там мова, література. Це не якісь умовні там різні країни слов'янські. Тому я не знаю, що от ми в чотирьох можемо зробити, чи кожен із нас, ну, написати там якісь коментарі десь Вуді Аллену в інстаграмі, чи Донні Тарт, вона і не читає цього всього, я думаю. Тому, ну, почекати, впливати якось на наші інституції культурні для того, щоб вони працювали з іноземцями, бо це їхня робота безпосередньо. І, ну, такі, мабуть, якісь речі робити. Ну, в принципі, наші там українські письменники займаються постійно цим. Оксана Забужко часто їздить за кордон, і вона працює як все Міністерство культури в плані розвінчування там російської пропаганди і російських наративів. Ну, якщо буде ще хтось, ну, обойма Оксан Забужок, то може це допоможе. Але, на жаль, у нас вона така одна. Але ви казали, що у вас цей злам стався, коли ви зайшли одного разу в книгарню «Клуб сімейного дозвілля». І тоді стався злам, і ви почали багато читати українського. Пам'ятаєте, можливо, той випадок, що саме ви тоді купили? Що вас так, і що саме так вас наштовхнуло на те, що там українське – це класне, в нас є багато чого, те, що можна читати, і це може бути на рівні з російським? Ну, не те, щоб на рівні з російським, тому що, ну, я не ставила цих якихось порівнюючих позицій. Я захоплювалась довгий час поезією, зрозуміла, що я читала там російську поезію, але це там якась класика. Потім я для себе відкрила, що є українські поети, ще й живі. Я така, вау, поети бувають живими. І вони не жили в 19 столітті. І мене це так захопило, що там, типу, через якісь там 400 кілометрів може сидіти живий український письменник чи поет, і я прям можу до нього якось фізично дістатися, прийти на його презентацію там, чи на читання, ну, умовно, щось таке. Ну, я почала читати якісь українські книжки, і одного разу я прийшла в клуб сімейного дозвілля, побачила збірку 10 українських поетів останніх років. Це були нульові, там була Світлана Повеляєва, Сергій Жадан, Дмитро Лазуткін. Мені здається, в мене вдома є ця збірка.
там ще така кріпова обкладинка з якимсь метеликом, жіночими ногами. Ну, виглядає не як, ну, можливо, тоді так бачили репрезентацію української поезії, але ну, це дуже дисонуюче. Я тоді її придбала, я так захопилася, ну, от саме такими Гетті, молодими письменниками, тому що вони були цікаві, вони були свіжі. Такого я, звісно, не могла прочитати в російській літературі, тому що, ну, російська література для мене в той момент, ну, прям геть програла, бо вона була для мене не актуальна. Ну, типу, що ти почитаєш про берьози і про грусть, і такі, ну, і що мені це дало? Ну, там немає якогось драйву, запалу, ну, в тому, що я читала. Тому це мене дуже сильно підкупило, і це от стало якимсь таким поворотним моментом, в якому я би себе хотіла асоціювати з цим українським середовищем і от з цими людьми, ну, типу, війти у цю когорту, я не знаю, ну, бути з ними в одній тусовці, а не із кимось іще. У мене, до речі, стався такий злам в коледжі. Я вчилася на книговиданні, фактично, видавнича справа, і у нас була от прям дуже така прикольна спільнота в групі, що ми прям багато читали, ми там обговорювали це все. І ми тоді почали їздити волонтерками на книжкову толоку у Львів, Львівський книжковий форум. І ми там ходили по всім цим зустрічам, у нас були допуски на всі події, тобто ти приїжджаєш туди, ти ходиш, там пишеш щось для їхнього прес-центру, записуєш собі це в резюме, що було дуже класно для студента, у якого немає ніякого досвіду, для того, щоб потім колись, можливо, в тебе була робота, по якій я жодного дня не працювала, але це зовсім інша історія. І ми тоді ходили якраз на презентації всіх молодих поетів, всього такого, і ти такий, вау, який він неймовірний великий світ української літератури, коли ти за 4 дні там бачиш в розкладі 2000 подій, і ти такий, окей, з жовтим маркером з цією книжечкою сидиш такий, вибираєш, що саме ти хочеш послухати найбільше, а там, типу, 2000, це був якийсь там 16-й рік чи щось таке, презентація українського коміксу, потім там Жидани собаки грають в театрі, потім там іще щось, і такий, вау. А потім я була на семінарі творчої молоді, це видавництво «Смоло Скептика» проводить. Я теж там була. Ой, таке класне місце, і там от, власне, всі ці молоді поети, які живі, які твого віку, і ви там тусите це все через там спеціальну там, типу, програму, яка там працює вже 20 років з суспільно-політичною там рольовою грою, якби дивно це не звучало. І там потім нам дарували такі збірки всіх цих молодих поетів, у мене вдома вони там лежать, такі тоненькі, але це прям було класно, тому що це видавництво дає поштовх молодим поетам, прозаїкам, і зараз я з деякими слідкую, і вони там вже повидавали свої там третю, п'яту, сьому книжку, і такий клас, а я його пам'ятаю ще там, типу, коли ми біля костра сиділи в якомусь там році, і типу, він тоді розповідав, що це його там перша збірочка вийшла така, як зошит, такий, знаєте, в клеточку з полосочками. Треба всіх цих молодих письменників брати автографи з самого початку. Початку, да. Щоб потім ти такий, ох, він колись мені дав автограф. Да, а потім такий сортуєш, так, хорошо, значить, ти не прибився, значить, а о тебе ми збережемо. Але знаєте, що я подумав? От ви зараз кажете про цю книжечку, яка, можливо, виглядала не надто презентабельно на ті роки, але зараз фактично, як добре, що там є видавництва, як ото Абаба Галамага, які також видають поезію в цих самих тканях обкладинка, і ти також, я там збираю цю колекцію, і це тим, що можна пишатися, і воно виглядає зараз у 24-му. Тому, боже, ще не в новій Києві, 24-й вже дуже презентабельно на поличках, і ти іноді там береш, читаєш там оця антологія української поезії 20-21 століття. Це дуже класно, що зараз бізнеси, книговидавничі, і так розумію, що нам треба більше програм, які підтримують видавничий бізнес. Можна, так, да, я хотіла сказати, що якраз після 2014 року дуже сильно розвинулось книговидавництво, дуже багато друкарень нових відкрилося, які якраз викупають українських поетів ось це право. Ну, авторське право на те, щоб їх друкувати, і вони всі ці книжки вже не випускають з такими кріповими обкладинками з метеликами, вони реально виглядають сексі. Наприклад, у видавництва «Віват» є серія, не знаю, може ви бачили, там вона починається з «Конотопської відьми», і це реально дуже класна книга з золотими форзацами, така в класній обкладинці, і ти її прям хочеш купити, можливо, тебе не буде часу її прочитати, але тобі хочеться її придбати, і ти не знайдеш жодної книги Тургенєва або Лермонтова. Я читав, що дуже сильно вплинуло на книговидавничий бізнес оця ковідна тисяча.
яку ти міг або в спортзал, або на книжки. Багато хто реально купив. І... Якийсь спортзал або книжки. Коротше, знаєте, ми поки говорили такі всі про книжки і так далі. Я щось читала, ну, типу, Гаррі Поттера. Він мене не русифікував, я його читала українською або багаламагою. Але в мене розблокувалися спогади більше про телебачення, яке, знаєте, в дитинстві ти приходиш зі школи і дивишся, ото все пішло підряд. Ранетки, потім кадети, а потім о 19-й солдати, а потім якийсь детектив Кам'янської. Якийсь слід, щось таке. Да. Слідство вели з Леонідом Каневським. Вулиці розбитих ліхтарів. І ти такий, і ти зростаєш, а потім, коли ти вже виходиш з 11-го класу, ще випускають бригаду. І ти такий, я точно піду в кримінал. Бо що мені ловити в цій школі? Коротше... Боже, ти просто кажеш, випускний клас, бригади, я такий, стоп, мені ж було 7, а ти вже випускалася зі школи. Подожди, я була в садику в цей час, коли виходила бригада, і ми в дитячому садочку грали в бригаду. Я не така стара, слухайте їх. Ти була Сашею Білим? Ні, я була тою Олі, а там Саша з хлопчик, і ми грали, це Саша, Олі і всі інші. Як вам таке, от формування дитини? От, і я, коротше, подумала, боже, як добре, що це не викупили Netflix, не переклали англійською, бо, може, б тоді вестерни і цим би захоплювались. Може, слово пацана викупить Netflix. Оце вже можливо, да, бо то вже такий старий контент, але він був дуже класно і чітко продуманий, випускався на українському телебаченні, і він популяризував... Блін, військові структури Російської Федерації. І те, що це дуже класно і престижно в них працювати з самого дитинства, йти навчатися. Послухай, особливо там кадети. Діти, драма дітей, але все це під обгорткою кадетського різні училища. Різні цільові аудиторії, розумієш? Кадети для молоді, солдати для тих, хто вже відслужив, мабуть, строкову армію. Або служить, армію. Або готуються служити, да. Да, да. Що впливало на вас, окрім Котопса? Ну, Кіт-пес був класний, давайте погодимось. Є, звісно, нюанси, що він українською мовою казав, говорив суржиком. Да? Ну, один кіт говорив песик. Російською, він... а пес говорив українською. Да, і кіт, ну, це дуже дивно, бо це був українська студія дубляжу, і кіт був, типу, розумний, говорив інтелігентно російською. Це було наше рішення, тому що да. В оригіналі так. Дивився, типу, вони... Англійська звичайна в обох, типу, тут, да. Да, а от пес, він такий був дурник і казав суржиком українською, і, ну, це ж теж дуже дивно, що українська студія вже таким чином якось нав'язувала цей комплекс меншовартості української мови на українському телебаченні. Ну, кіт був нудний, так що я не знаю, хто повівся на те, що він розмовляє російською, типу, класний, ну... Мені не подобався кіт. Пес, він був завжди за всі двіжухи. А коли ти в дитинстві, то ти хочеш бути на його місці з ним, там, тусуватись і тому подібне. У мене є дуже кріпова історія, яка пов'язана якраз із тим, ну, дивним контентом, російськими серіалами, які виходили в нульові. Я дивилася, ну, безперечно, дивилася «Ранетки». Дивилася кадети. Ну, кадети мені такі були, ранетки, це щось таке більше, з чим я себе можу проасоціювати, тому що там дівочий якийсь гурт, ти в підлітковому віці, теж хочеш бунтувати і всяке таке. І ще дивилася серіал «Щасливі в місті». Цей, ну, супер-супер крінжовий серіал. Мені мама завжди казала, це жахливо, не дивись, це я така, ну, ти просто нічого не розумієш. І цей серіал мене навчив рольові моделі одній, яку я потім прям застосувала в житті, який прям вплинув на мене. Там була персонажка, оця така тупа білявка Свєта. І вона зазвичай дуже інфантильно поводилася, і це їй, типу, допомагало в житті там уникати якихось неприємних ситуацій, чи від неї там нічого не очікували забагато. Ну, що це була от ніби приємна стратегія, як ти можеш жити. Я така, я хочу так спробувати. І от в якесь літо, коли я дивилася, така, ну, я пограю в світу. І потім виявилося, що мені прям подобається. Ніхто від тебе не очікує дуже багато, коли ти тупа. Я така, о. І, ну, якийсь певний час я жила в цій ролі, а потім мене почало дратувати, що всі сприймають мене тупою. Я така, я ж не тупа, звідки ви це взяли? І потім я ще довго, якось ніби в школі це було, я намагалася відійти від цього образу. Я зрозуміла, що це було погане рішення, ну, але
зі школи я вже випустилась, тож більше не грала в такі ролі. Ну, але от такий в мене є прямий вплив от чогось російського. Ну, це дуже по-російськи, удавати себе типу тупу, і від тебе ніхто нічого не вимагає. Mm-hmm. Найцікавіше, що ці серіали, вони досі просуваються на українську аудиторію дуже по-хитрому. Якщо там, можливо, зараз або після нашого запуску подкасту ви ведете на Ютубі «Щасливі в місті» або там «Кадети ранетки», ви, ймовірно, побачите канал, який був створений буквально тиждень тому, на який залито всі серії. Mm-hmm. Чому це робиться? Тому що Ютуб блокує всі ці там СТС, і вони створюють там СТС-1, СТС-2, саме для України. Тобто ці канали досі, і, можливо, здивуються, мене немає точно статистика, але досі багато людей дивляться, мають ностальгію там за цим дитинством десятих років, тому що, ну, це ж все виходило у десятих, а ностальгія, вона дуже сильно впливає на тебе, ти хочеш знову це поринути, і тому виявляється, що досі ці серіали, більше того, всі ці «Щасливі в місті» і «Татусеві дочки», вони зараз отримали сиквели, вже інші дочки, тобто це досі зомбується, і досі дуже страшно розуміти, що багато українців, українок дивляться, тому що це нібито не твоя бульбашка, а потім ти там заходиш, як ці стандартні історії, кудись поїхав відпочити, заходиш на Ютуб, хтось не вийшов з аккаунту. «Папіни дочки 2023, третя серія». Ти такий, о господи, люди це дивляться. Ну так, і це якраз про те, що немає альтернативи української, що ми завжди дивилися, ну, в нашому, принаймні, там, дитинстві, юності, російське телебачення, тому у нас не було умовно треш-контенту українського, що ти його можеш дивитися, відключити мозок там, не знаю, після школи, після роботи, і ти просто його, ну, типу, втикаєш в нього, і завжди чомусь це сприймалося, що типу, якщо воно має бути українського виробництва, це має бути якесь там, типу, щось серйозне, щось про страждання, журбу, кріпацтво, ну, цей шорт-ліст страждань українських. А все, що ти російською, ти такий, оп, легенько, можна послухати, так само з музикою, так само з усім, і тільки зараз ми знаходимося на цій хвилі, коли розвиваються різні жанри. Ти завжди говориш про те, що кожному має бути своя Оля Полякова і все інше, що має бути аудиторія Віталій для кожного. Козловський. Віталій Козловський і всі інші. Тобто має бути аудиторія у кожного співака, і кожен співак має працювати або співачка, або актори, або будь-хто на свою аудиторію. Тобто покривати різні жанри, різний вік, різні напрямки для того, щоб не було цього бажання, що якщо немає чогось, що я хочу подивитися, я піду тоді дивитися російською це все на Ютубі або десь, і потім у нас виявляється, що Ютуб топ-10 за тиждень в Україні або за місяць, тупо всі російські канали, або пісні всі російські, або там ще щось, і потім такий йдеш по Запоріжжю, і там їде машина якась дев'яточка, і з неї фігачить який-небудь там, я не знаю, як їх, правда, звати всіх цих російських співаків, але я чую мову і така, блін, ну камон, ну типу маєте совість. Так, да, ми готові так, це озвучити, закрити вушка, якщо вони готові почути це. Ні, ми... зачекай, я хочу почати з позитиву, тому що я хочу виправдати і український кінематограф, і українців, тому що я перевіряла сьогодні топ-100 в Україні саме на Apple Music. І мені пощастило, тому що у нас на першому місці це новий трек Монатіка «А що?». Досі не зрозуміла, чи то Дорофєєва з ним танцює, чи просто дівчина схожа на неї. От, друге місце – це «Хардбіт» Дорофєєвої. І третє місце – це «Барабан» Півоварова і Клавдії Петрівни. Тому в мене в Apple Music все чітко. В мене тут нема розуміння. Або, можливо, це алгоритми, які показують тобі те, що ти хочеш бачити. Я сподіваюся, ні. Тому що в мене в Spotify топ-50 трендів Україна. Зараз на першому місці трек «Сука» від Крісті і Маптов. Окей. Далі мені дуже подобаються назви треків, які в Україні. 16 місце. Русняве шизаняшка трек «Откусила ноги». Да? Таке також є. І закінчу, мабуть, зараз тут також щось було таке дуже класне. А, і 21 місце. Не знаю, що це, але також «Русняве таблетки мені помогуть». І ти таки ж розумієш, що, ну, ми досі це багато слухаємо, тому що ці всі алгоритми показують, і це дуже, дуже страшно. На захист українців хочу сказати, що Spotify дуже дивно от останні якісь місяці працює. Я там, наприклад, постійно ним користуюсь вже протягом кількох років, і я не слухаю російську музику. От буквально там на початку цього року Spotify почав мені підсовувати русню. Типу, а може ти хочеш послухати новий альбом Зімфіри? А вона ще жива? Виявляється. Ну, і коли включаєш якийсь радар релізів, ну, там, якісь пісні, які вийшли там від українських виконавців за останній тиждень, ідеш таки, а потім раз чуєш російську мову, так, чому? Так що, я не знаю, чи
сильно це розповсюджується на всіх користувачів Spotify, що алгоритми пропонують послухати російські пісні. Тож, може, ця статистика якраз і там навіяна отакими алгоритмами. Зараз, а в мене питання якраз, ми питаємо це багатьох наших гостей. На вашу думку, де має бути ця межа між тим, що суспільство має впливати на людей? І де має держава вже в цей процес входити, там, можливо, забороняти російський контент на рівні, працювати вже безпосередньо з великими корпораціями, як то Spotify, Apple Music, тому що, як ми знаємо, це можливо, вже були прецеденти. От де має бути ця грань, де впливає держава і починає це там блокувати або обмежувати, на вашу думку? Ну, мабуть, треба якісь інші способи, тому що завжди можна скачати всі свої улюблені російські пісні десь на піратських сайтах, якщо є заборона. Ну, і хто платить за контент? Я думаю, дуже невеликий відсоток людей. І Spotify, Spotify є безкоштовна версія, але там ти можеш слухати якусь певну кількість пісень. Ну, і це треба мати Spotify. Я не знаю, наскільки там з віковими категоріями він, розповсюджений там в старших людей і тому подібне. Тому, чи допоможе така заборона? Ну, ні, не допоможе. Просто треба якось проводити дуже поступову політику, роз'яснювання якогось. Ну, хоча навіщо? Ну, якщо ще досі не зрозуміло, чому не треба слухати російські пісні, то чи допоможе якась там освітня кампанія чи освітня політика? Ну, чи, можливо, треба, щоб Міністерство культури якось впрягалося за українських музикантів, популяризувало їх, але як? Ну, є там квоти радіо. Волиш. Да. Але я не знаю, вони можуть виходити, Міністерство культури, будь ласка, візьміться за цю справу. Ну, я думаю, що мають бути якісь такі послідовні кроки в цьому напрямку. Ми знаємо, що до заборон ставляться дуже різко негативно. Це навпаки якось в конфронтацію вганяє якщо ти не по одну сторону з людьми, які там за все хороше. То ти думаєш, це якесь там зазіхання на мою свободу. Я буду принципово тепер слухати тільки щось там російське. Костя, якщо люди реально хочуть слухати російське музло, ти ніяк на них не вплинеш. Вони будуть його слухати, тим паче, що у нас, демократія в Україні, свобода слова, що хочеш, то й робиш. Якщо ми будемо все забороняти, то ми будемо діяти аналогічно, як в Росії. Мені подобається думка пояснювати людям, тому що от я там займаюся в спортзалі, і мені каже мій тренер вчора: «О, дивись, прочитав в Телеграмі, українцям заборонять слухати російську музику». Я такий... Він такий: як же заборонять? Він не слухає, але сам факт того, що слово заборонять, воно дуже тригерне. Починаємо розбиратися, що, по-перше, це незаконний законопроєкт, тобто він має все ще пройти. По-друге, це публічні якісь оці там в маршрутках і все інше, І поступово пояснюючи йому, що там слово заборонять, це просто тригерне слово, яке на клікбейт працює. Він такий: взагалі правильна ініціатива. Я буду за, якщо там її приймуть. Тобто, це про пояснювати, це дуже класно. Це ще треба якось розбиратися в тому, що таке законопроєкт, що не всі законопроєкти можуть стати в результаті законом, що за це проголосують. І, прочитати заголовок і потім спанікувати, це дуже просто. І це, мабуть, треба якось пояснювати, людям, що є якась різниця, тому що навіть такі примітивні речі, що стосуються законотворчості, не для всіх очевидні. Я взагалі хотіла впрягтися за сучасний український контент. Він класно зараз розвивається. До 2014 року українські виконавці, вони їздили в Росію, робили російськомовні альбоми, а зараз все вже дуже однозначно. У нас з'являються дуже багато нових музикантів, які роблять класні пісні, знімають класні кліпи. У нас з'явились класні українські серіали. Їх небагато, але вони, про сьогодення, вони вже про сюжети повномасштабного вторгнення. Наприклад, міні-серіал «Волонтери». Там дуже багато жизи та інсайтів про кожного, мабуть, з нас, хто хоч щось робив на початку війни, там про донати і так далі. Невеличкий міні-серіал «Одна родина» теж на 4 серії. Дуже прикольний, теж про початок окупації на півдні України.
цього контенту стає вже ну набагато більше. Просто раніше не було такої альтернативи. Я пам'ятаю, щось мене, коротше, друзі якось соромили раніше, ну там до 22-го року. Ти що, не дивишся, а що було далі? Це ж саме смішне шоу на Ютубі. А я його не дивилась. Ну, типу, вони там принижують гостей. Ну, типу, нема нічого смішного. Зараз в нас з'явилися класні Ютуб-проекти, комічні, альтернативні. Ветерани космічних військ роблять, наприклад, вікторину. Це класно, смішно, і вони не принижують гостей. Вони їх, ну, типу, вони їх там перевіряють на... всякі їхні... Боже, ти кажеш про приниження, сьогодні мився в душі, а мене всі інстанції приходять, коли я в душі. От я думаю, що сьогодні будемо говорити? І згадав Comedy Club, який показували, саме російський, на новому каналі. Це ж потім стався, типу, український, але наскільки це було тоді трешово? Ну, якби вибачаюся, 95-й квартал. Це те, на чому ми всі виросли. Це російськомовне шоу про Україну, про Росію, про Білорусь і про всі навколишні політичні події, яке ти дивишся ввечері, батьки дивляться, ти дивишся чомусь. І це все тебе теж формує як людину. Ну, там, знаєте, це шоу перед Новим роком, там, типу, згадати все за попередній рік, і це все в комічній формі. І це теж формує людей. І слава Богу, що зараз у нас є нормальна стендап-сцена, купа людей, які роблять якісну комедію, і це дійсно те, чого не було. Тобто, коли ми говоримо, що те, на чому ми виросли, не дай Боже комусь це пережити знову. І те, як воно впливає потім в майбутньому. Тобто, нам вдалося вирватися з цього кола насильства зараз, або ми з нього вириваємося, ми в процесі. Мені не вдалося, я досі пам'ятаю всі пісні новорічних мюзиклів, «Вечора на хуторі бліз Діканьки», «Фігаро», «Золушка». І що там ще? У мене був такий рожевий блокнотик на замочці, і я там записувала всі тексти цих пісень, щоб наступного року, так, коли їх знову випустять в ефірі на Інтері, і я така, ой, говорила чиста вода, і я всі пісні пам'ятала. Ну, там здебільшого були російською, але були і українські. Ну, дійсно, да. Зараз, якщо так подумати, то те, як впливає, наприклад, дезінформація на людей, які виросли на російськомовному і загалом російському контенті, ну, вона ж впливає набагато сильніше. Я от буквально на днях дивилася нове відео «Телебачення Торонто» про діпфейки. І я згадала перші дні повномасштабного вторгнення, знову ж таки, ваша улюблена рубрика «Оля і село». Я працюю в сільській громаді, і ми тоді в перші тижні дуже активно впрягалися в усі ці дікушні вайбер-чати села. Ну, не треба знати, що це таке, це страшне місце. І там або просто... домові чати. Ну, або да, чат ОСББ – це найбільше, ну, така, найбільш близьке, що може бути, і там просто таке неслося. І ти таки читаєш це все, намагаєшся це все якимось чином спростовувати, думаєш, боже мій, звідки ці люди можуть брати цю інформацію, як воно може взагалі циркулювати в цьому світі. Я пам'ятаю, ми тоді приготували такі картинки розвінчення, бо запустилася інформація, що Росія готує діпфейк Зеленським, де йому змінять обличчя, і він буде казати, що він здається, він не витримав цих перших там 3 чи 5 днів, і все, типа, ми капітулюємо, і ми тоді такі, боже мій, як нам пояснити, це звучить образливо, але окей, як нам пояснити людям старшого віку сільської місцевості, що таке діпфейк, і що людям можуть міняти обличчя в відео, і голос, і те, як ворушиться рот, і це все, і ти такий, значить, 3 березня, і такий, як пояснити, що таке діпфейк бабушки 86 років, в вайбері. І ти дуже розумієш, що просто люди, які прожили, ладно, ми нещасні, пережили це перші 15 років свого життя, або більше трошечки, або менше трошечки, але люди, які виросли на цьому всьому з дитинства, коли вони ще були піонерами, прости господи, потім... Вони жили в Радянському Союзі, і вони досі живуть за цим сприйняттям світу, що ні. Ну так це ж була моя юність, мої найкращі роки. Що ви мені тепер кажете, що це все було неправильно, і тепер я маю від цього всього відмовитися і жити в новому світі. І те, як на них можна легко впливати зараз, це просто якийсь космічний масштаб того, що ми маємо зробити як країна, для того, щоб викорінити і дати розуміння, що... Те, що ти бачиш, не завжди те, що воно є. Те, що ти чуєш, не завжди те, що воно є. Те, що звучить в популярній культурі, в серіалах, книжках, музиці, не знаю, коміксах, чому завгодно, воно може бути взагалі не всім тим. І це просто якийсь такий Еверест, який треба підкорити. Але для того, щоб це... Це просто актуально і зараз. Моє наступне питання достатньо буде перед тим, я хочу запитати у людей, хто з вас є в Телеграм або Вайбер чатіку вашого будинку?
Ось. Хто бачив повідомлення від вашої сусідки або сусіда, що електроенергію зараз ми продаємо за кордон? Ось. Що нам робити з цими людьми в вайбер-чатиках? І у чого у вас є такий досвід, як зазвичай, коли ви прямо на в побутовому рівні зустрічаєтеся з людьми, які вірять в якусь відверту маячню, і до яких, ймовірно, надійдуть пости ґрунту і інших соцмереж, де це все пояснюється. Як нам спрацювати з цією аудиторією? Тому що зараз ми бачимо ці запуски вже на зовсім різних рівнях і дуже небезпечних. Тому що я так розумію, що ну, все це робиться для того, щоб люди швидше подумали про думку, що давайте подумаємо про мир будь-якою ціною. Як нам працювати з цією аудиторією, яка починає зневіритися? Дуже важке питання, я це знаю, максимально. Тому я вас питаю, як ви на побутовому рівні з цим працюєте, з вашою аудиторією, там, чатиків, батьків, друзів батьків? Як це у вас відбувається? Не знаю, я з цим просто так один на один не зіштовхувалася, я не мала там шансу когось переконувати у чомусь, тому це для мене такі от здогадки. Замість мене в чаті нашого будинку чоловік, тому що я бережу свою психіку, то такі речі... Сміються люди з чатиків якраз про берегти психіку. Для цього варто одружуватися. А так, щоб когось переконувати, ну, мабуть, це має робити людина, яка має авторитет для когось, хто вірить в маячню. Тому що, якщо ти прийдеш розказувати, що ти щось неправий чи неправо, то, ну, скоріш за все, тебе не сприймуть серйозно, тому що, ну, хто ти? Ти просто не знаєш всієї правди. Я знаю всю правду, бо я в TikTok-і побачила вже мільйон відосів, де показують, як крадуть електрику і валізах вивозять в Румунію. Тож, не знаю, треба, щоб там була, ну, якась комунікація в Вайбері від держави. Ну, мені здається, що є якісь там канали прямо в Вайбері. Я знаю, що там, наприклад, в деяких медіа є канали в Вайбері. Ну, але я не знаю, наскільки вони популярні, навряд, як там якісь вся правда про всю правду. Тож, ну, мабуть, треба якось збільшувати в полі інформаційному людини, ну, цю кількість якихось джерел перевірених, але як ти це зробиш, коли вона сама собі формує інформаційну бульбашку і там не будеш же ж кожного дня присилати повідомлення на телефон, там читай ці медіа, а чому? І чому вона, ця людина має читати саме ці медіа, якщо вона вже обрала для себе там якийсь пул того, що подобається їй, ну, у плані картинки світу, яку моделює якесь медіа. Тож це от таке, як складне питання, так ось, треба термінова колаборація Дія Іксгардон. Ну, повірте, це такий лідер думок для старшої аудиторії. Ну, це страшно, але да. І це все, щоб було в Вайбері. Так, да. В чатіку на 45 мільйонів людей. Новий канал є Вайбер. Телеграм-канал «Да ви що?». До речі, говорячи про всю... Про це формування нас як, знаєте, меншовартісної частини слов'янських народів і там, як все воно припідносилося Росією, що, мовляв, там Росія, велика держава, ну, а всі інші, ну, знаєте, ну, типу, на що з них взяти. І мені здається, ми дуже багато за останні 3 роки говоримо про цей комплекс меншовартості, що він у нас в українцях не так глибоко сидить, що ми вже не знаємо, як нам його ще спростовувати, що нам ще треба зробити, в чому перемогти, що найкраще запостити, в яких там конкурсах вигравати, в які там, ну, окрім того, що показувати свою силу на полі бою. Як нам перемагати оцей комплекс всередині себе, що. Українське, воно не класне, воно не масштабне, воно там якесь не таке, не те, що там, знаєте, американські серіали, не те, що там, не знаю, там італійське кіно якесь, або не те, що там щось ще. Тобто, як нам пробувати хоча б доносити до себе самих, в першу чергу, можливо, відкриваючи нових для себе виконавців, можливо, ще якось, що наше, воно так само якісне, круте, популярне в усьому світі, що його слухають не лише там наші друзі з одного кола спілкування, але його можуть слухати там за кордоном в різних країнах, і на це можуть приходити на концерти, або дивитися в кіно, там, коли, не знаю, купують той же мультик «Мавка» і показують його там
50 країнах світу, і такий, о, прикольно, і в тебе десь там всередині таке, хорошо, ну, з цим вже можна працювати, такий, ну, можливо, наші мультики можуть щось робити в цьому світі. Як нам пробувати доносити собі самому, в першу чергу, те, що от глибоко сидячий оцей страх, що наше якесь не таке, як його перерости? Не знаю, ну, в мене не було такого питання, як мені самі собі довести, що українське гарне, якісне, тому що це відбувається із запитом на пізнання. В тебе має бути допитливість для того, щоб якось розширювати свої там умовні горизонти, там культурні чи ще якісь, ну, треба трохи запаритися. А для того, щоб сказати «та», українська музика – це що? Вова, я хотіла сказати популярну пісню, яка була в 22-му році. Я думаю, що ви собі можете зрозуміти, яка. Ну, умовно, якісь такі пісні, які ми чуємо в широкому просторі інформаційному. Тому, ну, це така якась позиція, типу, а може ти мене здивуєш, а давай ти мене інформаційно будеш обслуговувати, щоб, ну, я просто зараз, ну, подумала, чи мені взагалі хочеться тобі повірити чи ні, тому що, ну, я в такій дуже зручній для себе позиції, тому, ну, я дам тобі шанс. Не знаю, як спілкуватися от з людьми, які говорять, а вообще, що у нас було такого вражаючого і класного, щоб всі прям від цього були у захваті. Ну, треба спитати, а що тобі подобається, ти там намагався щось для себе, ну, знайти в цьому руслі чи ні. Тебе може не вразити те, що, не знаю, та ж сама Мавка, хоча вона там багатьох вражає. Ну, сфокусуйся на чомусь одному і спробуй в цьому напрямку щось для себе пошукати. Я десь у 21-му або 20-му році дуже лаявся на новини. Мені здавалося тоді, помилково зараз, я думаю, що саме меншовартість – це писати там новини з серії там «Анджеліна Джолі вдягнула хустку від українського дизайнера». Я завжди думав, господи, це не якісь новини з пальця. Зараз, типу, я завжди, коли бачу це в стрічці, там, я не слідкую за світом моди, але завжди лайкую ці новини, тому що, типу, це, типу, реально класно. І коли ти розумієш, що цей інтеграція українського йде дуже круто в світовий простір, або там, коли Netflix закупив черговий український фільм показувати. Я зараз розумію, що це класно, там також завжди намагаюся це репостнути або десь лайкнути, щоб підняти алгоритм, тому що це насправді круто, коли ти розумієш, що там певний український продукт, його бере, як тобі здавалося раніше, щось суперкруте, тепер ти розумієш, що це не обов'язково має бути щось крутіше, але там на цих рівнях, там Європа, світ, Україна, воно, типу, стикається, і це круто. Ми запитали наших читачів та читачок в Телеграмі і в Інстаграмі, як ти там, про те, що їх зросійщувало з протягом їхнього життя. Власне, давайте послухаємо, що вони нам відповіли. Не скажу, що в нас якісь кардинально різні відповіді. Всі пишуть про те, що це фільми, серіали, де всюди Росія показувалася як земля обітована, ВКонтакті, телебачення, кіно, книжки, оточення. Пишуть про російські серіали, які дивився в дитинстві по телевізору, а потім шукав в інтернеті нові серії. Дехто пише про зросійщених родичів, які впливали на підліткове сприйняття. Також пишуть про викладачів в університеті, про інтернет-середовище. І навіть родичі з Білграда. Дідусь завжди співав на гармошці якісь російські частушки. ВКонтакті, коли це ще було в тренді, також багато хто згадує. Зараз так дивно розуміти, що там пройшло 10 років, ну, 8, можливо, від заборони ВКонтакті, і це повністю десь зникло, але ти розумієш, що це було там свого часу, частиною твого життя. Ти приходиш зі школи, безкоштовна музика, і мені здається, що плюс в тому, от ми казали про те, що нам не вдалося всіх змусити купувати контент, але мені здається, що ми, держава створила механізм, де тобі все ж таки зручніше, якщо в тебе є певна спроможність фінансова, заплатити там за той же Spotify або слухати його принаймні безкоштовно, або YouTube, аніж качати якийсь трек, хоча досі в Телеграмі, я знаю, що досі є багато всіх цих пабліків, і від того страшно, скільки людей їх качають, тому що я йду в маршрутці, бачу у чувака там якийсь там, не знаю, російський репер черговий, і бачу, що типу скачано, я такий думаю, ага, понятно.
Ось, власне, підсумовуючи все вище сказане, в мене таке питання. Багато ви говорите про українців також на телебаченні Торонто, які піддалися впливу Росії, стали зрадниками-зрадницями. Ані Лорак, Таїсія Поволій, оцей, господи, як його? Бардаш. Бардаш, да. Я дивився це відео і просто думав, господи, як можна бути таким просто. Але моє питання... Тобто я могла сказати Вова дівчих, Да, да. Ми це все виріжемо. Можливо, ні. Ви але... насолоджуєтесь, да, але да. Потім ми все запікаємо. Моє питання в тому, з сторони того, як пояснювати саме це людям, це, ну, ти дивишся і там перша емоція, яка мене виникла після там цього контенту, це смішно, це весело, а, ну, я маю весело, типу, не думаєш, як люди можуть бути там такими дивними. Потім якийсь момент приходить якась трагедія, коли ти розумієш, що все це могло бути талановиті там українці і українки. Там я там мій приклад. Я свого часу слідкував за Сергієм Полуніним, цим танцюристом, який народився в Херсоні. І зараз я, не виправдовуючи його абсолютно, можу прослідкувати саме, чому так сталося, що він зараз там є пропагандист. Тому що дитина в 10 років забрала її Росія в московську балетну школу, навчила. Потім перевезли в Лондон, але все ж таки це була російська трупа. Або там Тимощук також. Ну супер. І потім ти завершуєш тим, що набиваєш Путіна собі на грудях. Да, в якийсь момент ти набиваєш Путіна, да, і кажеш про те, що там Ксенія Собчак, я подивився це інтерв'ю, додав, на жаль, її один перегляд, але просто дивився, думаю, господи, це ж міг бути суперталановитий українець, який міг би нас прославляти. Там Тимощук, футболіст. Як нам цю травму пережити? Окей, не всім, а таким людям, як я. Ані Лорак. З однієї сторони, це може бути смішно, а з іншої сторони, ти розумієш, що це могла бути ще одна Оля Полякова, яка могла б давати цілком зараз, принаймні, нормальні контексти людям, які слухали там її пісні. Тобто, да, це, можливо, не найталановитіша музика у світі, але, типу, як... Це наповненість ринку, це, власне, дає тобі цю альтернативу, да, що ти можеш обрати з тисячі попсових виконавців того, який тобі підходить, подобається, і ти не звертаєшся тоді за альтернативою в іншу країну, іншою мовою слухати. Да, трагедія тут про мене в тому, що це не те, що там це була класна музика, трагедія в тому, що це там талановиті люди, які свого часу забрала Росія різними способами, знову ж не виправдовуючи те, що вони творять в самому кінці. Як нам цю трагедію переживати, те, що багато, як в історії було, так і зараз забирають українців, Росія, як нам на це впливати, там, пояснюючи дітям з дитинства щось, пояснювати небезпеку Росії. Як нам вберегти українців і українок, які досі там багато хто переїжджає в Росію, тому що певні якісь інструменти використовуються. Від Spotify того, що ми подивилися сьогодні, ймовірно, хтось, хто послухає російську музику, подумає, що ну, вона класніша, як класні музиканти переїдуть за кордон. Чи це процес, який ми маємо просто прийняти, відпустити і розуміти, що там 5-7% людей, вони приїдуть в якийсь момент талановитих, тому що Росія їх забере будь-якими способами. Як, чи для вас це не є там цим питанням для обговорення? Ви про це не думаєте, може це на краще насправді? Ну, я думаю, що тепер глобалізація працює в іншу сторону західну, що якщо ну, ти молода людина, то навряд ти думаєш, я хочу поїхати в Росію і бути як шаман. Ти думаєш, я хочу, не знаю, поїхати в умовний там Лондон чи поїхати в США і бути там як Дуа Ліпа. Бо вони, ну, західні артисти, вони виглядають краще за російських, привабливіше. Є якісь інші інструменти, за допомогою яких ти все-таки, ну, якщо, звісно, там дуже сильно там собі позитивно це уявити, але потрапити на західний ринок і, ну, в цьому ключі, мабуть, привабливіше працювати, тому що от мені зараз складно собі уявити, як хтось такий, ну, мабуть, я поїду в Москву, здобуду собі там популярність і буду усюди визнаний завдяки цьому, як це там було у Ані Лорак, чи там було у якоїсь там кількості артистів, які згодом обрали Україну, як там Макс Барських. Ну, не знаю, можна подумати про те, що, ну, добре, що не всі стали Ані Лорак. Добре, що в нас є артисти, які там багато років були в російському контексті, але потім для себе обрали український. І чи треба нам думати про втрату Ані Лорак, яка такі взагалі беззмістовні пісні випускає, що ChatGPT, наприклад,
напише це краще, і штучний інтелект напише кращу музику. Ну, мабуть, я думаю, не варто. Варто, ну, озиратися на гарні приклади. Варто підтримувати тих, хто зробив правильний вибір. Ну, тому ми, звісно, робимо відео про зрадники. Як ви бачите, я дуже послідовна людина. Ну, це, на жаль, працює. І нам вони дуже подобаються. Я обожнюю ці відео. І я цілком підтримую те, що треба звертати більше увагу на класний контент, який виробляє Україна. І тим паче, що нам є чим пишатись. Ну, зокрема, якщо ми казали про Netflix, то доволі багато українського контенту потрапляє на Netflix. Я там дивилася «Свінгери». Я теж. Окей. У мене було, да. Я така, так, як я хочу провести дегенеративно цей вечір? Тобто, в одному реченні тільки що були фрази «класний контент» і «свінгери». Не класний, ну, я сказала дегенеративно. У мене був сумний вечір, але в мене після перегляду «свінгерів» з'явився конюктивіт на очах. Я не знаю, чи це пов'язано, але це був цікавий досвід. Але все одно, ти живеш в той час, де на Нетфліксі є «Свінгери», і ти такий «Вау!». Але є і «Кайдашева сім'я», і серіал «Перші дні» про початок повномасштабного вторгнення. А минулого тижня, на здивування всім, там вийшла документалка про третю штурмову бригаду. Ну, на типу, Нетфліксі? Так. На Нетфліксі. Прикол. Дуже офігенна документалка, дуже раджу її подивитись. Окей, давайте тоді перейдемо до запитань з аудиторії. Всім привіт, мене звуть Олег, я навчаюся на магістратурі на економічному факультеті і плюс я працюю в CRM-відділі української IT-компанії. Отже, в мене питання, ну, мені здається, буде класно почути відповідь не тільки від нашої чудової спікерки, а й від команди. Отже, питання, який прийом пропаганди є, на вашу думку, найдивнішим та крінжовим, проте він працює? І це дивно, але він працює. Ну, насправді, от, наприклад, дуже популярні зараз не діпфейки, а якісь речі, згенеровані штучним інтелектом, картинки типу «Ці п'ятиюрідні брати-близнюки сьогодні народились, але ніхто їх не привітав з днем народження». І в Фейсбуці такого повно, ну це тупо, так. А чи це працює? Ну так, працює, тому що алгоритми, якщо ти це лайкаєш, потім тобі якісь пости з цієї ж групи можуть накидати, а це може бути якесь і псо вороже. І ми з цього можемо там посміятися, з того, наскільки ці картинки виглядають нереалістично і дивно, а для когось це, ну да, це 5 братів-близнюків, які воюють, а ніхто їх, на жаль, не привітав. Такі люди не емпатичні. Ну, а я зі свого боку хочу сказати, що для мене, ну, воно просто здається крінжем, але це підручники з історії Росії, які розповсюджуються зараз на окупованих територіях наших областей. Ну, типу, я дивилась нещодавно дослідження в Києві, прям привезли з деокупованих вже територій ці підручники 22-23 року, по яким буде проводитись навчання, і вони зачіпають не лише часи Російської імперії, а вже і сучасні часи спеціальної військової операції. Ну, і це повний крінж. Тобто, якщо ти подумаєш і почнеш гуглити всі ці події історичні, то ти якби зрозумієш, що тут щось не так. Але коли тобі у школі вручають цей підручник, ну ти не піддаєш сумнівам те, що в ньому написано. Ну от там дуже багато крінжатіни. Ось це... Ну, це ж книжка, це ж авторитет. Да. Це ж є розумні люди писали, якісь історики. Напевно. Да, да. Ну і при тому це не лише підручники з історії, але й підручники з географії російського видавництва. Для мене це, мабуть, говорити на чорне-біле. Те, що зараз дуже часто робить Росія, от там, приміром, прилетіла ракета в Охмадит, пише ворожа пропаганда, що ми знищили ворожий об'єкт. І це для мене трошки відгукується з Орвелом, я його нещодавно перечитав, і це там, хто читав, можливо, пам'ятає в сюжеті, коли країна, в якій жив головний герой, в якийсь момент всім казали, що там ми воювали з однією країною, а тепер ми воюємо з іншою, ми завжди з нею воювали. І от це, мені здається, дуже такий тонкий прийом. З однієї сторони ти думаєш, господи, ну як же можна говорити на чорне-біле? Але потім, коли ти бачиш цю сміливість в цьому пропагандистському, типу, що, ну, чому ні? В тебе починає ламатися просто мозок від цього абсурду, і можна в цьому зламі мозку і вдається там росіянам щось робити. Тому що там настільки нахабно казати на чорне-біле, не може твій мозок осягнути,
І він якраз від цього і починає ламатися. Тому, типу, я коли бачу ці там кудись прилетіло в лікарні, куди ще, і це видається за ворожий об'єкт. Ну, типу, я можу зрозуміти, що можливо певні росіяни, які читали про лікарню, вони побачать це, і от, типу, в них якраз злам станеться, тому що це настільки нахабно, що в це, як не дивно, важко не повірити. Ну, Міністерство правди РФ дуже добре працює. Оля, в тебе? Для мене дуже страшно читати ці всі новини про військову підготовку дітей в школах, оці кружки якихось там октябрячі, як вони це називають, де вони їх вдягають в форму, потім вони роблять... Юнармію. А, юнармія, да. Потім вони роблять паради дітсадовців, які з картонних коробок роблять... костюми танків, якісь там дівчата трирічні в окупованих наших містах вдягаються як вдягають їх як медсестричок Другої світової війни, і оце ось все, оце безкінечне поклоніння і піднесення радянськості, це просто капець. Ці всі червоні зорі, які зараз з'являються, ну, типу, там, ми їх збили, умовно, на тимчасово окупованих територіях, з будівель, всюди вони малюються зараз заново. Оце просто те, що навколо тебе візуально, навіть не говорячи вже там про книжки, про телебачення, інтернет і все інше, а чисто візуально, коли ти, ну, умовно, по вулиці бачиш прапори, оце ось там їх мільйони штук, зорі, серпи, молоти і весь інший оцей кошмар. Да, от я хочу додати, я працювала, робила комунікаційну кампанію для офісу омбудсмена про проєкт повернення дітей, яких депортувала Росія. Тобто це діти-сироти з Маріуполя, з тимчасово окупованих територій, яких забрали звідти і відправили в 43 перевиховних табори по всій території Росії. І ну, з того, що мені розповідали діти, яких вдалося повернути, ми знімали з ними інтерв'ю, це у них підйом о 8 ранку, вони вдягають червоні галстуки, як піонери, і під гімн Росії вони шикуються о 8 ранку, перед тим, як почати свій патріотично-виховальний робочий день, на якому їм будуть розказувати про історію Росії, будуть приходити із запорізьких, ой, із російських, вибачте, вишів, пропагувати вступати до них, пропагувати вступати до юнармії і так далі, проходити військову підготовку і все таке. І от коли ти дитина-сирота, ну, яка опинилась в Росії, в тебе, ну, фактично дуже мало варіантів, що робити надалі зі своїм життям, ну, то це на тебе кардинально впливає. Ну, типу, небагатьом вдається звідти вибратись. Офіс омбудсмена наразі працює над цим, але цих дітей ще доволі багато. Доброго дня всім. Мене звати Павло Воскобойніков, громадська організація «Спільно Хаб». Займаємось ми якраз от разом з Олею, в тому числі пишемо, допомагаємо писати програми відновлення для громад. От питання в мене два, можна сказати, з двох частин. Ми забули такий здоровенний пласт. Ми проговорили про музику там сучасну крінжову, але ми забули ж про цей пласт великий там руського року, який нас формував дуже а сильно. А ми добре, що забули. Ну та ну, але мені здається, це важливий нюанс, який ну теж варто обговорити. То якраз хотілося б почути, як на вас вплив, ну чи впливав цей пласт культури, і наскільки важко було від нього відмовитись. І ще таке підпитання в цьому. Наскільки важливо відмовлятися від умовно контенту хороших русських, ну, типу, там ті, які там ліберали, там от ті ліберасти, там які типу проти Путіна, але все одно ж ну, це російські наративи, російські якийсь там порядок денний, вони все одно формують. Саш, ну, це питання тобі. Так завалив, я вже, на жаль, неодноразово розповідала, що я була фанаткою російського року і страждала гівнярством. Я ходила в напульсниках Арія із рюкзаком Аліса. Любила цього Віктора Цоя. О, майже забула, як його звати, але, на жаль, довелося пригадати його ім'я. Ну, і очевидно, що я від цього відмовилась, коли я трохи виросла і зрозуміла, що існує щось краще за русський рок. Бо це якийсь поступальний шлях твого розвитку. І якщо він відбувається, то ну, це добре. І, скоріш за все, рано чи пізно ти перестанеш слухати арію.
І зі мною така success story сталася. Не те, щоб це прям було моїм вольовим рішенням. Ну, я рада, що я вмію розвиватися. Еволюційний шлях так, для кожного так. з нас – це перейти від російського року до всього іншого року цього світу. Ну, знаєте, тут ще питання, як він у тебе з'явився. Бо у нас, наприклад, з сестрою-близнючкою ну, не було альтернативи. Ми слухали те, що слухала старша сестра. А в неї на касетах був тільки Король і Шут, Арія і Зімфіра. Ну, і, типу, якщо розблокувати ці спогади, то я навіть можу зачитати Короля і Шута деякі пісні. Але, ну, типу, навіщо? А якщо казати... Блін, ребята, я навіть не розумію, чому, але я нещодавно ходила по квартирі, і в мене застрягла в голові пісня. Батяня комбат, з нами Росія, Москва і Арбат. І я не могла її викинути з голови. У кого буде крутитися після цього подкасту? Це ти винна. Пісня? Ребята, я не знаю, я така, боже, припини грати, за що? І воно грає, і грає на повторі в моїй голові, і я згадую концерти, які батьки дивились по Росія 1, щось таке, оце там, де Любе, Газманов, купа офіцерів, всі такі в торжественному такому настрої, співати всі ці патріотичні пісні, і це було доволі жахливо. Але зараз щодо хороших руських, буквально вчора їхали в машині з другом, і він включив «Кровосток». А я його і раніше не слухала, а вчора... Це також рок, да? Це російський гурт, да, вони, типу, і до... повномасштабного вторгнення позиціонували себе як опозиціонери, вони постійно, типу... Ну, ці відомі російські опозиціонери. Да. І, типу, і зараз вони теж опозиціонери, але ну, я не можу їх слухати. Мені фізично погано, мене починає нудити, і ну, я не слухаю хороших руських. Хотів сказати, що мені здається, якби зробили таку, не знаю, послугу, операцію, процедуру, що ти можеш стирати зі своєї голови, зі своєї пам'яті весь пласт російської попкультури, у нас би було стільки вільного місця в голові, ми би могли стільки всього робити, запам'ятовувати, і взагалі жити. Мені здається, ну, відчуваєш себе вільніше, навіть там, не знаю, по кілограмам, або ще якось, це була б дуже популярна процедура. Якщо якісь науковці нас слухають, будь ласка, зробіть це скоріше, бо це вже невозможно. Дякуємо вам за те, що ви ставите ці питання, за те, що ви приходите до нас кожні два тижні, і ми з вами побачимось через два тижні на наступному епізоді, п'ятому, фінальному нашого нового сезону. Це буде в іншому незламному хабі, запам'ятайте цю інформацію, це буде в Титані, і нашим гостем буде Юрій Гудименко. Да, власне, Юра не був в Запоріжжі, мені здається, вже років 6, по-моєму, точно. Так що це буде дуже цікавий досвід того, як він приїде умовно додому, і ми з ним поспілкуємось про те, як нам будувати нове суспільство, як інтегровувати ветеранів, як ми можемо, як люди, які не були військовослужбовцями, вже зараз працювати з тими, хто демобілізувався, як нам зробити нашу країну інклюзивною, адекватним суспільством, і як нам будувати нову Україну. Тому дуже вдячні за те, що ви, Саша, приїхали, ви, наші друзі, прийшли. Підписуйтесь на нас в всіх мережах, ми дуже раді, якщо ви будете підтримувати нас всіх разом на Buy Me Coffee або Патреоні, або ж, наприклад, купувати наш мерч, ви можете вибрати щось там от на столику. Дякую вам за запрошення, дякую, що ви прийшли, і дякую, що ви дивитесь.